Бог помог нам для этого времени прожить уже 15 лет в служении Агапы. Я очень благодарна Господу за эту миссию, что столько лет дает сил трудиться, дает мудрости. Я все життя мрію мати сім'ю. Те, що ви робите, це до того, щоб були гарні сім'ї, щоб їхні діти уже не були сиротами. Агапы. Любовь и забота о дітях-сиротах. Сьогодні ми зібралися з нагоди 15-ї річниці чудової Божої місії Агапи. Нам 15. І от вже на протягом 15 років це слово стало іменем цього служення. Ім'я, воно говорить о многом, так було завжди. І коли цьому служенню дали таке название Агапи, я представляю, что люди очень смело приняли такое решение. Я думаю, что если бы этого человека не было рядом возле меня, я бы не состоялся как служитель Агапы. Но просто Бог дал мне такой прекрасный подарок. Я хочу ее пригласить сюда. Верочка Федорчук. Слава Иисусу Христу! Он достойный славы. Бог помог нам до этого времени прожить уже 15 лет в служении Агапы. Помогая сиротам, мы помогаем Богу. Так сказал Христос. Помогая им, помогаем Ему строить Божье Царство на земле. Я все життя мрію мати сім'ю. Я приходжу до всей його сім'ї, до нестероків, везде приглашають. І знаєте, для мене, перш за все, це таке підбадьорення. Тебе прийняли в сім'ю, і ти завжди як приходиш, і просто радуєшся. Ви можете бачити плоди, які зараз стоять на сцені. Це ваша праця, те, що ви сієте, те, що ви сіяли. Є багато, які зараз служать в Індії. Я зараз займаюся також служінням для дітей-сиріт, які знаходяться в тому самому інтернаті, де був і я. Я теж несу служення, так як мені послужили місія Агапи. Тепер я служу дітям-сиротам. Да, нелегко трудитися над ними, але ви знаєте, от є плоди. От є плоди. Я... Ілля, Артем і так далі. Це благословіння, що Господь дає нам можливість служити таким дітям. Завжди такі люди, і Біблія говорить, будуть навколо нас. І неймовірне блаженство, коли ми можемо допомогти, підтримати. Декілька слів про вірність, тому що сьогодні ми про вірність не просто чуємо тут на сцені, а сьогодні вірність ми бачимо. А це не завжди так можна зробити. Тому що можна багато говорити, а от побачити – це вже інша справа. Я був більше 30 років чиновником, державним службовцем. Саша каже, Андрію, уявляєш, ти вийдеш якось до кафедри і будеш проповідувати. Ну, ми посміялися тоді, бо я був тоді невіруючою людиною. І раптом от в минулому році я прийняв водне хрещення. І зараз навчаюся в Християнському Таврійському інституті. Я 20 лет хожу в тюрьмы. 80% людей, которые заполняют тюрьмы, это сироты, напивсироты, дети со сложными жизненными обстоятельствами. И на пожизненной. И я говорю, Господь, нам надо работать на опережение. Приведи мне кого-нибудь. И вот однажды я приезжаю к себе домой, стоит машина вот этого брата. Я его первый раз в жизни увидел. Его Господь ко мне привел. Я ему говорю, пошли ко мне в офис, у меня есть план. Мы захватим этот город. И Бог нас благословил. Слава Иисусу! Я благодарю за Агапу. Мы такие все рідненькі стали, ми всіх знаємо, вчителей. Ну, це просто сім'я. Те, що ви робите, це до того, щоб були гарні сім'ї. Щоб їхні діти вже не були сиротами. Щоб діти бачили, що таке сім'я. Я дуже благодарна Господу за цю місію, що стільки лет дає сил трудитися, дає мудрості, управляє, хранить нас. Слава Богу, що зараз бачимо наші результати. Не тщетен цей труд. Мы просто благодарны сегодня, даже не думала я никогда, я не знаю, за что я здесь могу стоять, Господь, я не заслужила здесь быть, но я просто рада, что все вы здесь пришли, и все вы особенные, потому что вы услышали Божий призыв. Он сказал, что сироты – это его дети, он их отец. И когда он доверяет своих детей кому-то, это люди, которых он знает, он доверяет им нечто ценное. Поэтому это особенное служение, которое вы делаете эти 15 лет. Друзья, вы робите все можливе,
щоб зробити так, щоб життя конкретних людей не стало помилкою. І ви чули тут не одне свідоцтво, що у вас все вдається. Нагорода ваша на небі просто безцінна через це служіння. Друзі дорогі, служителі місії Агапи, ще раз вас вітаємо і благословляємо цим нелегким служінні. Я благодарю кожного із вас, хто підтримував. Я благодарю всіх тих, хто фінансово підтримував, хто молитвенно підтримував, просто вірних партнерів. Пусть Бог благословить вас і воздасть вам. Давайте об'єднаємося за одне, за Бога, за Його цінності, за оці цінності любов та турбота про дітей-сиріт. Надія дітям. В їх спільнім прагненні країна та країна, народ якої втілить Божий план. Ви втілюєте цей план. Нехай Бог вас рясно благословить. Амінь.